Ця машина для евакуації поранених військових могла вже 2 місяці працювати в зоні АТО, проте вона досі стоїть у Запоріжжі. Чекає, поки волонтерам нададуть дозвіл для її розмитнення. Окрім цієї машини, на розмитнення чекають ще багато необхідних речей – медичне обладнання, халати, маски, а також одяг та взуття для військових і навіть пересувна пральня. За моєю спиною склад, де знаходиться великий пральний комплекс, американський автономний військовий пральний комплекс, то двома-трьома словами – це велика пральня на колесах, повністю автономна. Волонтери кажуть, аби доправити це все на схід чи просто передати гуманітарну допомогу по Запорізькій області, необхідні певні документи, які вимагає Мінсоцполітики. Нас попросили передати документи всіх, кому ми видаємо допомогу. Ну, передати документи – це паспортні дані. По всьому нашому законодавству ми не маємо права передавати персональні дані. А це вже громадська організація «Міський центр допомоги». Зараз її груз теж стоїть на митному контролі. Для переселенців тут є продукти, одяг та навіть література. Василь переїхав у Запорізьку область 2 роки тому. У благодійні організації звертається не вперше. Мені сказали в Красному Хресті, я думаю, отримати допомогу, може бути, вдасться продуктово. Але зараз допомагати переселенцям тут майже нема чим. Через ускладнення процедури передачі гуманітарки вантажівки стоять на складах. У Міністерстві соцполітики пояснюють, вдалися до таких заходів, аби запобігти контрабанді та ухилянню від сплати податків. Коли ми перевірили 225 автомобілів, які у нас були завезені як гуманітарна допомога в Україну, з'ясувалося, що лише 18 знаходилися на балансі Міністерства оборони. І потім, коли почали інвентаризацію, виявили, що вони привезені до військової частини, але їх навіть не ставили на облік. Волонтери кажуть, здаватися не збираються. Ну що ми думаємо, лупати цю скалу, боротися? Ми не будемо домовлятися з ними. Ми не будемо поступатися, бо в нас є одна мета. У нас є мета працювати, робити, жити в вільній, незалежній, демократичній країні. Мар'яна Сарапій, Юрій Паворознюк, Олег Сокольський, телеканал Z.